зрозуміло, не називається Рада харчування? Ну, взагалі-то це не нова ініціатива, вона була передбачена і старими нормативними документами, але як можливість, але не як обов'язок. По суті, наприклад, у мене, коли я працювала директором школи, така рада була і функціонувала ще 10 років тому. Сьогодні ми приділяємо належну увагу цьому питанню, оскільки батьки вже є ініціаторами можливості контролю за тим, які продукти приїжджають до закладу освіти, яким чином готуються, як зберігаються, як подаються, як здійснюється прибирання шкільних їдалень. Тому, щоб надати таку законну можливість, кожна школа зараз підіймає питання реорганізації саме цієї ради з формального достатнього органу до дійсно дієвого. Проблема поки що залишається одна – це медичні книжки у тих батьків, які хочуть брати в цьому участь, бо це є неодмінною умовою можливості допуску до харчоблоку. Тобто це група батьків, які будуть мати доступ до... Це група з педагогів, батьків, медичної сестри, там, де є сестра медична з дієтичного харчування, цей працівник. І ми зараз знайшли, що тільки в Київському районі нашого міста не у всіх штатних розкладах є медична сестра дієтичного харчування. І з 1 березня її включать в усі штатні розклади, бо така посада має бути. Інше питання, що дуже багато вакансій, не вистачає фахівців. Але можливість взяти на роботу такого фахівця у нас є. От усі ці люди в групі, бо батьки теж не є фахівцями, вони не завжди можуть правильно оцінити документи, які приходять до школи. Потрібно переглядати товарно-транспортні накладні, знати температурний режим, який має бути дотриманий в холодильниках закладу. Тому, звичайно, тільки батьки, цього замало. В цю раду входять і педагоги, відповідальним є зазвичай заступник директора з навчально-виховної роботи. У більшості шкіл, в початковій школі, будь саме ці діти найчастіше користуються послугами їдальні, медичні працівники. Скільки шкіл мають такі ради? Всі. Всі школи вже, за даними керівників, мають такі ради. Не у всіх вони вже працюють так, як мають працювати, але зареєстрованими вони є. Ви почули, що до 1 березня мають пройти засідання таких рад. Тобто там, де вони ще не працювали, ми чекаємо, що вони запрацюють. А що саме вони повинні робити? Ну, давайте почнемо з моменту, коли до школи приїжджають, привозять продукти. Кожна партія продуктів має супроводжуватись відповідними документами. Документами, які засвідчують, що це свіжі продукти, що їх перевозили в належних умовах, що це продукти, які відповідають тому гатунку, який зазначено у товарно-транспортній накладній. Далі це умови зберігання. Чи працюють холодильники, чи правильний температурний режим в холодильниках. Наступне – це приготування, зберігання добових порцій випробувальних, санітарно-гігієнічний стан харчоблоку, бо зазвичай ми бачимо тільки безпосередньо їдальню, обідні зали, а там, де готується їжа, батьки не бачать. І сервірування, що саме подається дітям. Дякую.